Біля каси кінотеатру в черзі за квитками стоять люди. Дуже задоволена, що відкрився, є куди дитину привезти. Вона так чекала, коли вже щось відкриється. Задоволена, дитина задоволена. Купили на Русалоньку. Ми хотіли на Мавку прийти, але Мавки щось сьогодні немає в продажу. Я дуже чекала, тому що дуже весело ходити в кіно. Рада, люди йдуть в кіно з удовольствием, ради нам, нас привітують. Уже устали от всего, хочется немножко отдохнуть. Да. Ну и нам любая работа всегда в радость, потому что сейчас тяжелое время. За словами касирки Людмили, в перший день відкриття продано більше 100 квитків. Наразі у кінотеатрі тривають роботи щодо оновлення афіш, розглядається можливість про пільги на квитки тощо. Сеанси кінопоказів розпочинатимуться о 10-й ранку і завершуватимуться о 19:40. На великому екрані миколаївці зможуть дивитися українські кінострічки. Нагадаємо, кінотеатри у Миколаєві не працювали із 24 лютого 2022 року. Ніна Булах, Юлія Філімон. Суспільне новини, Миколаїв.